Дякую. Дякую. І ще дякуємо Василю Коляку, який сидить зараз за пультом і допомагає нам. Дуже гарний звук, дякуємо, дуже було зручно на сцені. І дякуємо за те, що ви сьогодні допомагаєте АТО, і сподіваємося, що і нам допоможе АТО в цілому в Україні. Слава Україні! Героям слава, дякуємо вам, що ви погодились сьогодні виступити для тернополян і для тих, хто зараз на сході.